Ну, скажімо так, соцмереж, побачив то, чим займаєтесь тут, на цьому самому місці, де зараз. Побачив, ну і вирішив спробувати. Тобто, не знаю, що мене так підштовхнуло до цього всього, але вирішив спробувати. Ну, на даний момент все нормально. Скажімо так, все доступно. Тренер прекрасний. Взагалі нормальна атмосфера, прекрасна на тренуваннях. Тобто, ну, подобається. Немає нічого, скажімо так, лишнього. Все доступно, все прекрасно. Ну, побажання, які, ну, як додати ще тренування, щоб було три. Це десь таких побажань.